Доля випробовує найкращих і дає можливість проявитися кожному. 2022 рік був нелегким для усіх нас і щоденними викликами. Але у будь-якій кризовій ситуації ми знаходили альтернативні рішення. Українці – смілива духом нація. І ми знаємо ціну свободи. Кожен аграрій доклав максимум зусиль задля добробуту та процвітання України, її прекрасного майбутнього. Тож ми пишаємось, що працюємо пліч-опліч з такими людьми, рухаємо країну вперед та розвиваємось. Сильні, вільні та працьовиті, вітаємо вас всіх з прийдешнім роком. Нехай у новому році з нами всіма станеться саме те диво, про яке ми з вами так мріємо. Ми так на це заслуговуємо. Українці та українки, дорогі аграрії, компанія «Макош» вітає вас з Новим роком, щоб Новий рік приніс багато перемог на різних фронтах. Але ж ми всі знаємо, якої перемоги ми бажаємо найбільше, і вона неодмінно настане. Бажаємо, щоб збулися всі найзаповітніші мрії і щоб у всіх справах вас супроводжував успіх. Слава Україні, слава нації і з Новим роком вас!